Хто розуміє, що музика робить з людьми по-справжньому, той на вершині естетичного Олімпу. Я звертаюся зараз до тебе, неважливо хто ти, жінка чи чоловік. Якщо ти відчуваєш душею і серцем, ми з тобою на одній хвилі. Тут я розповідаю про мистецтво, яке бентежить так чи інакше. Неважливо, дивишся ти фільм чи картину в галереї, чи слухаєш прекрасну музику. Є щось, що тебе надихає, змушує броніти струни душі. І, напевно, ти в глибині душі вже знаєш, що це. Знаєш цю відповідь. Але якщо ні, я спробую тобі допомогти. Сьогодні я розповім про один дивовижний фільм, який своєю естетикою, красою та легкістю підіймає просто в космос. Це фільм «Гордість та упередження» Джо Райта 2005 року. Ви, напевно, вже його бачили. Його неможливо оминути стороною. Так, це мелодрама. Але яка мелодрама? Вдумайтеся, цьому фільму в цьому році вже 20 років. Але він не втрачає свого шарму і величі навіть зараз. Я чимало подивився фільмів і мелодрам також, і скажу, що ця вплинула на мене найбільше. І я знаю чому. Але давайте все ж по порядку. Є декілька екранізацій цього шедевру світової літератури. Звісно, я його прочитав. І багато полеміки в інтернеті, що екранізація 95-го року краще. Колін Ферт, моя повага. Для мене вони різняться, ці два фільми, просто кардинально. Версія 95-го є більш точною до книги. Сюжет плавний, розмірений. Протягом усіх, здається, 6 серій ви спостерігаєте за розвитком подій і так. Ця картина, ця екранізація чудова. Але якщо ви естетична особистість, якщо ви більш чутливі до гарних краєвидів, акторів, до їх костюмів, емоцій на екрані, музики, то 10 з 10 вам сюди. Цей фільм – суцільна емоція. Кожен кадр, немов намальована картина, кожен дотик головних героїв, погляд, який говорить більше за слова. Додайте сюди природу, звуки дощу, вітру, променів сонця на світанках та спів різноманітних птахів. Але це все не мало б такого значення і такого впливу, якби не просто божественна музика Даріо Маріанеллі. Цей італійський композитор дуже тонко відчув режисера Джо Райта і доповнив його візуал просто неймовірною музикою. Я б, напевно, годину, а може й більше, міг би розповідати про ті чи інші моменти, які зачепили мене в цьому фільмі. Але саме на музичній частині я хочу зупинитись, так як вона зжимає душу. В одному із своїх попередніх відео, яке знаходиться тут, я вже говорив про вплив музики на людей. Хтось відчуває, хтось ні. Але, без сумніву, музика підсилює фільми, додає фарб та робить стрічку незабутньою. І що робить Маріанеллі? Він доповнює міміку, жести, думки, репліки, фізичний стан, емоції, просто мовчання головних героїв фільму прекрасною музикою. Є таке чудове українське слово «пестити». Так от, він нас пестить цією музикою, як мати пестить свою дитину. І ти просто сидиш, дивишся, слухаєш і розчиняєшся в цій музиці. Я не побоюсь і скажу, що для мене Маріанеллі знаходиться на одній сходинці з Хансом Циммером. От настільки прониклива його музика. І саме в цьому фільмі. Знаєте, для мене критерій гарного фільму – це коли перехоплює дух. Ви колись їхали в машині чи в автобусі, і в якийсь рандомний момент авто починає спускатися. Йде перепад висоти на швидкості. І тут оце усім нам знайоме відчуття. Діафрагма піднімається догори, вверх, і ти такий... Тут у кіно зі мною було щось подібне. І я розумію, що це все робить музика. Для мене це робить музика, яка доповнює фільм. Просто в рандомному моменті вона мене пестить і качає по хвилях візуальної лінії. В описі до цього відео я дам вам посилання на музику, яка найбільше мене зачарувала з цього фільму. Перейдіть і послухайте ці треки. А якщо ще одягнете наушники,
Я заздрю тим, хто ще не слухав цю музику. Також світло є головним художником у цьому фільмі. Воно торкається волосся, приховує сльози, дає надію. Кожен промінь, мов дотик, і навіть тиша тут має голос. Багато зйомок проведено з натури. Краєвиди, дощі, тумани, замки – це все реальна Англія, так вдало показано режисером. Головні герої, кастинг, на мій погляд, просто вогонь. Кіра Найтлі, Меттью Макфейден, Розамунд Пайк, Дональд Сазерленд та інші були на висоті. Хімія між акторами, як ні в одному фільмі. Є навіть документальний фільм, посилання там в описі, де всі ці актори дуже здружилися і жили справді як одна велика родина під час знімального періоду. Елізабет Беннет не просто героїня, вона вогонь. У ній пристрасть думки і незалежність серця. Вона сміється, коли інші мовчать, і мовчить, коли серце хоче кричати. Її не можна впіймати, як не можна впіймати вітер. Але саме у цьому її краса. А Дарсі, він не лицар, не рятівник і не холодний камінь. Він страх, розгубленість, людина, що ховає душу за мовчання. Але саме через це його кохання таке щире. Воно не кричить, воно стоїть під дощем і просто чекає. Чому варто подивитись цей фільм, запитаєте ви? Тому що це чудова нагода відкрити для себе одну з найвідоміших історій кохання в кіно. Красиво, ніжно і з глибоким змістом, емоції через край. Це не просто романтична історія. Фільм порушує теми соціальних норм, гендерної нерівності, класових відмінностей, гідності, врешті самоповаги та справжнього кохання. Цей фільм не лише про любов. Він про землю, на якій росте гідність, про повітря, яке наповнює груди словами, про тишу, яка вчить слухати, і про гордість, яка вміє поступитись заради почуттів. Є фільми, які закінчуються, а є ті, що залишаються з нами як ніжний подих на шиї, як непрочитаний лист. Гордість та упередження – саме такий фільм. Якщо це кіно торкнулося вашого серця, ви не одинокі, ви не самі. Дякую, що відчули цю красу разом зі мною. Сподобалось це відео? Поставте йому лайк. Захочете підписатись? Підпишіться. Буду радий бачити в себе таких чуйних і емоційних людей. Напишіть, які емоції цей фільм викликав у вас. Що відчуваєте ви, коли чуєте музику Даріо Маріанеллі? На все добре.